Що було все, ні голка, ні нитка, нічого не стало. Оце була в нас хатина. Ага. Хатина, звісно, старенька була, але ж воно тепленьке, воно своє було. Своє було. А скільки вас От. тут жило? Значить, ми жили з чоловіком удвох. Ага. А чоловік у вересні 22-го помер. Вересня. А тут уже трошки ось один удар, а тут трошки ось війна, а ось, ну, так. А ви, коли вам в хату попало, ви тут були? Оцю? Да. Да, звісно. А як воно все відбулося? Що, погоріли як? Ага. Ну як, я ходила, тут була, сиділа ось тут у гаражі. А потім син мені накричав, іди в хату і спи в хаті. Було сильно вже холодно, я з котом. Тут гараж був заставлений і технікою, і чим хочете. І мотоблоки, і чоловік мій, ну ось Саша знає. Він мастер на всі руки був, і ну сім'я нормальна. От. Все було, я ж говорю. А почалась війна. Да, ходила я поки нікуди. Сиділа отут стульчики поставила два і зі мною кіт. Кацапи прийшли, чую, мене хтось відкриває тут. От. Я прикрила, сварка отут стояла. От. До дверей прив'язала сварку. Чую, хтось вроді як ходить. А танк стоїть ось тут у мене під гаражом. На дорозі тільки і димить. Він не виключався. От. А потім, ну, питаю, є хто, відкривають, є хто живий? Кажу, є. Скільки? Я говорю, двоє. Виходи. Виходжу. А кіт біля мене, він мене не кидав. Котяча мати. От, він мене не кидав. Ну що, вийшла. А второй, а я говорю, кот. Один поліз на чердак, ото лестниця, то була на хату. Угу. Лестниця на вишки тут, на хату. Ну, Угу, зрозуміло. Чердак, так. вишки, хто як. Ну, коротше говоря, туди один поліз, а один отут. От. Ну, і почав питати, чому висять ботинки? Ну, там висіли берці, ну, сугубо такі гражданські, совершенно не воєнні, даже не цвет, риженькі такі. Ну, коротше говоря, я говорю, чоловік помер, я говорю, винесла з хати. Ну, що я тобі буду говорити? А хто вам закривав окна? От. У мене вікна невеличкі були, але ж закрила я. Сказали, що треба закривати, щоб не повилітало нічого. Ну, закривала чим могла, чим подужала, тим закрила. От. Ви не врете? Я говорю, якщо треба, я зараз вам відкрию. Ні, не треба. Ну, не треба, да не треба. А в домі хто є? Говорю, ніхто. От. Ось, говорю, ключі. Відкрити? Не треба, не відкривати. От. Діти є. В евакуації. От. А хто у вас ще? Я говорю, нікого немає. Я сама. От. А потім, що він ще спрашував? Ну, факт того, що оружие є, я говорю, немає. А ви не врете? Ну, я перехрестилась, він подивився. Ну, таке, стояло отакий, ну, можна сказати, дитя, розумієте? От не можу я сказати, що то вояка. От. А потім, значить, він ще що. Ну, принесіть тряпку, білу ткань. Я говорю, побігла, там якась торба висіла, я за її схватила. Але ж прибігла до цих, зверху закинуть уже, в мене не виходить на шпилі повісити. Він, правда, взяв, повісив, а один поліз на чердак. А я перед цим, ночі я вспомнила, що в мене ж в хаті Юрина одежа атовська. Так я ночі встала, да полізла на чердак. Ну, а на чердаку, ви ж собі знаєте, весь бардак, де що є, все там. От. Прикрила, правда, потім я на другий день полізла ж, на ранок.
Нічого не перекидане, не шукав. А чого він там був, не знаю. Може він стояв на лестниці. Там, Може, людей подивився. Ну, чи не брешете, типа, людей, може, подивився. А, може й так, може й так. Може, от я навіть і не подумала. Представляєте, це я розказую, це ж не першим, але я навіть не подумала, що це він може дійсно дивився, може хтось захований або. Я це не подумала. Ну що, потім сусідка пішли до мене. Пішли, вона приходила, в неї теж, це Мілєвського. Чоловік помер у неї на водохрещі 19-го. Ну, що ми вже поуходили. Чоловіка вже її теж не було, коли вона. Я дуже боюся. Йдемте до мене, у мене погреб хороший. Ви ж у своїх погребах не заховаєтесь. Ну, у мене оце смотрова яма, а там погреб. Ну, який погреб? Теж отак само по лестниці треба спускатися. От. Ну, факт того, що я тут не ховалася. Ще прийшла була сусідка, Галя, я до тебе в погреб. Кажу, йдемо. Відкрила гараж. На. Ні, тут ми не будемо. Ну що, потім пішла я вже до сусідки, коли вже після цього відвідин освободителей. Кажу, ну от чого ви освободили цих людей? Всіх, нашу країну, от чого? От того, що люди своїми пальцями робили, життя своє клали, здоров'я своє вкладали. От, освободили освободителі. Ну що, тут бачите гараж. От. Тут теж це все чоловік робив. Хазяїн був великий. А отут висіли в мене над печку, висіли, я кажу, собі дверці. От. Ну що, в хаті було все. Ну як все? Перед цим ще син привіз стиральну машину, ще заносив. Мама, ти осталася, не смій ні воду тягати, ні до криниці не доходить. Він мені все поставив. Собственно говоря, я ще у тому душі я й не покупалася. Ще він виругав мене, каже, ну чого ж ти не купаєшся, ти йдеш? Кажу, Юра, ну прохладно, ну простужуся, або мало ли що. От. Так не делай. А в туалет ти пользуєшся? Кажу, ні. Ну не можу брехати. Він каже, так, все. Візьму спічки, прийду тобі дворовий твій спалю. І тоді ти познаєш, що це таке. Хорошо. Все, я пообіцяла і я так робила. От, ну, попользуватися не встигла. Попользуватися не встигла. Ну що, тут така дворова була печка. От, консервувала. Погреба були. Оце в мене була тут семенна картошка. І то вже я ящиків 10 отсюда. Оце все була у мене семенна картошка у погребі. А та яма, друга, вино робили. Ну от, що осталося. Все. Що осталося з цього. От. Тут і прицеп, туди впав. От. Коротше говоря, в общем, все наробили. Бачите, дрова хазяйка. Трохи ламаю, трохи заношу, а трохи, які купила була по осені, так і приїхав і зять трошки помогли рубати. А то я, ви знаєте, що і навчилась. При чоловіку ніколи не рубала, а так, то не могла попасти, а потім попала. Ну що, отут теж дровітрок був. Все погодило. І оце, да. І оце гараж. Гараж, тут машина стояла. От. Тут все. Ну, в общем, справили. Забор уже благодаря сусіду. Сусід цей наш згорів. От. Ну, ось лежить цяцька, яка там сюди прилетіла. А то тільки осколки були. Осколки теж там занесли. А це був домик туалетний. Надо. Оце шматок, так? Да? Оце. А ви вдома були, коли в хату попало? Ні. Я пішла, коли вже оці до мене прийшли кацапи.
я після цього, ви знаєте, я з ними розмовляла, а потім, як вони ушли, уїхали, я тоді вже злякалась, і я побігла дійсно до сусідки. Оце ось, ото за гараж. Ага. В общем, я пішла до їх. У їх хороший погріб. Там нас 7 чоловік було. От. І сиділи ми вже там, а тоді ці уїхали. Приїхала Оксана Григорівна, тоді її сестра. І вона приїхала в самий послідок, бачите, питає, ще хто тут остався. Кажу, ви знаєте, я не знаю, не знаю. Ну, я так предполагала там, що бабушка ще. Ну, в общем, тут уже, оказується, нікого не було, всі повходили, повтікали, хто на чому міг. Угу. От. Ну, в общем, я уїхала, все лишилося. Хату я не замикала, гараж я не замикала, тому що все одно зламають, все одно я це знала. Ну що, техніку, мотоцикл забрали, машину, правда, перед цим чоловіка не стало. От. Забрали друзі, забрали до себе. Можна, ми будемо їздити, ми договоримося. Ну, в общем, ми віддали. От. А так все нажите, все ляпнули, нічого. Питала все, кого, як уже позв'язувались, куди нас привезли. От, спочатку, значить, Оксана Григорівна забрала нас, привезла сюди і до Хомори. Там автобус школьний підійшов, стали грузити. Люди сідати, а Оксана Григорівна ще поїхала сюди, щоб забрати їх. Улупили. Оксана Григорівна приїхала назад, вернулися, єлі вернулись вони, кров з руки тече, її перев'язали тут. От. Ну що, поїхали. А я, тож світла не було, не могла з дітьми созвонитися. От, перед війною світла не було. Зарядки немає, не можна було не дозвонитися, нічого. Я знала, що невістка з дітьми десь в Житомирській області. От, привезли нас в Корнів, автобус наш шкільний, Оксана Григорівна. По дорозі ще теж з тероборони забирали ранених. Коли привезли нас туди, я вспомнила сина номер телефону. От просто, вилетіло, не помнила нічого, не це. От. Ну, оказалось, позвонили, зв'язок з сином, питає, де ти? Кажу, зараз спитаю, де. Спитала, яке село. Каже, так там же ж Віта, там же ж невістка. Вона дзвонить, я зараз же приїду, вже вони созвонились, я зараз приїду, вас заберу. Ну, комендантський час. Мама, я утром приїду, заберу вас. От нас в школі розмістили, покормили. От. Ну, а потім часов 12 зайшли, вже розмістилися в школі. Розмістили, дали спати, як можна. От. Що на ранок, на 8 годин всі, що повиходили, будуть кудись везти. В общем, моя Вікторія за дітей приїхала сюди і за нами, їхали ми в Житомир. От, за нашим школьним автобусом. От. А потім сказали, що будуть розміщати, будуть ще десь розвозити. Вона подивилась, каже, вертаємось, мабуть, сюди, де ми були. Не будемо тут. Приїхали, потім син подзвонив, ні, їдьте в Вінницю. Це його бувший, він в АТО був 3 роки. От. Бувший його командир. Так, хай їдуть до мене і без ніякого. У нас тихіше. Ну і дійсно, що там було тихіше. Там такого не було, як зараз робиться дуже. Ну, це моя така епопея. Ну, а потім вже поїхали вже невістка на роботу, сказали, що можна, хто зараз треба, хто зараз прийде, тому що далі будемо бачити. От, і я вже з ними поїхала. Ні, я вже не сюди, я з ними поїхали в Київ. От. Сусіди мої теж. От, але ще з сусідами дзвонить. Це у дяді Колі, у Полторака.
От. Дзвонить, ну, друзі. Галя, ти знаєш, ми прийдемо, мабуть, будемо у тебе жити, бо наш дом самий перший, наш точно нічого там не буде. От. Кажу, звісно. Ну я не знала, що в мене вже нічого. А потім показали, потім з сусідом питаю, ну що, ні, ніхто не хоче, ну, сказати правду. От. Ну, а потім уже ж такі прислали невістки фотографію. От. І, в общем, я вже знала, що в мене нічого немає. Так я до їх подзвонила, кажу, ну що, Коля, вибачайте, але я вас до себе на квартиру не візьму, бо в мене вже нема куди брати. Значить, будеш у нас. Ну, отак, приїхали вже. Я в їх була, а потім, ну так, приїжджаю до себе сюди, відпочивала. Да, наробили. Оце Юрочка каже, сусід. Приходжу, дивлюсь, забор у мене вже. Кажу, а це вже що? Каже, тетя Галя, добре дяді Васі, що він стовбики оставив. Так я ось з цим докаже. Я говорю, ти ж мене підключай, да якось, ну, щоб разом. Ні, слава Богу, я стовби не ставив. Ото поставив Юрочка забор уже. От. Ну, бо це таке. Така наша. Да. Господи, їдеш, де по дорозі побачиш. Ну за що ці дерева постраждали? За що цей народ? За що? За що? Так, а ну